Ви п'єте чай, а взагалі каву любите? Взагалі каву люблю, просто я каву не п'ю після 3 годин дня. Ну, після 15. Не можете заснути? Ні, просто написав так себе привчив, що кава п'є тільки в першій половині дня. А більш міцні напої? Ну, які? Горілку? Ну, я віскі, знаю. Вино, п'ю нормально. Нічого в мене тут немає, ніякої. Відрази. А перевагу віддаєте? Горілці? Ні. Чи коньяку? Ні, скоріше за все рому. Рому. Віктор Чумак, народний депутат України, сьогодні у нас в гостях. Віктор Чумак, народний депутат України, позафракційний, заступник голови парламентського антикорупційного комітету. У минулому – член фракції «Блок Петра Порошенка». Був одним з претендентів на посаду директора НАБУ, лідер громадського руху «Хвиля» 59 років. Вітаю всіх, хто дивиться 4 канал. Я Таша Трофимова. І наступні 44 хвилини про важливе та актуальне говоритимемо з Віктором Чумаком. Обов'язково долучайтеся телефоном 0800 21 51 40. 500 мільярдів гривень на рік втрачатиме Україна через Керченський міст. Про це повідомив очільник Мінінфраструктури Володимир Омелян. Це лише приблизні і прямі збитки, бо до українських портів тепер не зможуть зайти великогабарітні судна. Вони не пройдуть через низьку арку споруди. Непрямі збитки, зокрема, величезні екологічні проблеми, які виникнуть через це будівництво, порахувати зараз неможливо, але це також мільярдні суми. Керченським мостом вже їздять авто, а за рік окупанти планують запустити потяги. Ось як на будівництво моста відреагували у Держдепі США. Пряма мова. Крим є частиною України, будівництво мосту є нагадуванням про постійну готовність Росії перешкодити міжнародному праву. Засудили будівництво шляхопроводу і в ЄС. Пряма мова. Російська Федерація побудувала Керченський міст у Криму без згоди України. Це є ще одним порушенням суверенітету і територіальної цілісності України Росією. Будівництво мосту спрямоване на подальшу вимушену інтеграцію незаконно анексованого півострова з Росією та його ізоляцію від України, частиною якою він є. Власне, питання. Будівництво мосту розпочалося у 2015 році. Чи могла Україна якось ефективніше діяти на початку, окрім того, що весь час там закидалися такі думки, що не побудують, у росіян не вийде? Чи були якісь інструменти, да, щоб зараз от ми не спостерігали, вже як їздять машини? Ну, дивіться, в нас же немає ніяких інструментів впливу на мозок Путіна, правда? Ну, немає. І тут ситуація така, що цей міст – це символ. Для нього це символ. Він вже взагалі дуже багато там віддає, знаєте, таку коло. І от це місце був точно такий же символ. Вони втратили там багато грошей і розпиляли бюджети. Але цей символ повинен бути побудований. І вони його побудували. Скільки він буде стояти і як він там буде стояти, я не гідролог, я не буду там давати прогнози, буде він стояти. Але там же це третій міст, який будується на тому місці, і жоден не вистояв. Да? Там просто-напросто, ну, в зв'язку з тими гідрологічними умовами, які там є. Тому як ми могли впливати? Ми впливали так, як могли. Тобто впливи – це політичні, впливи – це дипломатичні, впливи – це якісь, знаєте, такі гуманітарні. Да. Чи було достатньо дипломатичних цих впливів? Я думаю, що достатньо, тому що ми маємо на сьогоднішній день санкції, ми маємо на сьогоднішній день ізоляцію Росії, ми маємо на сьогоднішній день остракізм з боку практично всього світового товариства по відношенню до Путіна і до його близького оточення. Що ще? В принципі, ну, світова спільнота не піде війною, да, там от і так вони підтримують нас достатньо серйозно. Тому більше, менше, але я ж знову ж таки кажу, коли є ідея фікс, а це одна з цих ідей фікс, да, там от в плані збирання земель, це ідея фікс у Путіна дуже проста. Я точно її знаю, тому що мені сказали люди, які його оточують, одне там в 15-16 році я бачився з такими людьми, і вони сказали, що ви не розумієте, яку велику країну ви розвалили. А я не зрозумів, про яку країну мова йде в 16-му році. Тоді мені пояснили про СРСР. Да, і тут, ну, розумієте, оце от ідея фікс збирання СРСР в іншому вигляді, і вона просто-напросто буде домінувати. Скільки він буде жити, вона стільки буде домінувати. А частина цієї от ідеї – це об'єднання там земель, в тому числі через побудову таких от символічних споруд, в тому числі як Керченський міст. Чи він вигідний економічно? Ну,
там ще будемо дивитися, як він буде вигідний економічно. Зараз долучимо до розмови економіста. На зв'язочку в нас Андрій Новак, економіст. Добрий вечір, пане Андрію. Добрий вечір. Я зараз попрошу наших режисерів трохи гучніше зробити. Добрий вечір, пане Андрію. Доброго вечора. До вас таке запитання. Очільник Мінінфраструктури заявив сьогодні про 500 мільярдів втрат офіційно через Керченський міст. Чи можете ви, як економіст, зробити якісь там оцінки непрямих втрат там, через екологічні якісь проблеми? Ну, по-перше, треба сказати, що Керченський міст не має нічого спільного з економікою, із економічною доцільністю і з економічним обґрунтуванням. Його вартість будівництва, особливо російськими компаніями, а далі його постійне обслуговування в дуже складних геологічних умовах, не має нічого спільного з тим, які об'єми там вантажів і яка кількість пасажирів буде переміщуватись цим мостом. Тим більше, щоб попадати там рядовому росіянину в Крим наземним шляхом, ну, треба долати тисячі кілометрів, там залежно з якого міста стартувати. Пане Андрію, ви певно не зрозуміли, я маю на увазі втрати України, економічні втрати України. Ну, втрати України, я не думаю, що тут треба, ну, звичайно, треба вести щоденний облік, кажуть, табличку тих матеріальних збитків, які і фінансових збитків, які наносить Російська Федерація своєю агресією, починаючи від анексії Криму, далі тим всім, що робиться на Донбасі, на частині захопленій, ну і, звичайно, зараз новий об'єкт – це Керченський міст. Прямі втрати, які можна вичислити, це втрати для наших портів. Це, по-перше, по-друге, це втрати загального пасажиропотоку через саму анексію Криму і, звичайно, екологічні втрати. Екологічні втрати дуже важко вичислити, тут треба, безумовно, залучати міжнародні відповідні організації, тому що, ну, важко передбачити, скільки там, наприклад, сімей дельфінів загине тільки тому, що вони не зможуть переміщувати з Азовського моря в Чорне через цей Керченський міст, через цю будову. Тому тут комплексний підхід потрібен. Звичайно, що добре, що практично всі цивілізовані країни, а також об'єднання країн, такі як ЄС і НАТО, вони засудили будівництво Керченського мосту, і водночас вони при цьому вказали, що це ще одне підтвердження абсурдної політики Російської Федерації. Тому, ну, це ще один такий символ для самої Росії, символ анексії Криму, збирання земель, з'єднання цих земель з мостом в даному випадку. Але це не відміняє головної проблеми зупинити російську агресію на Донбасі, завести на тимчасово неконтрольовані території миротворців ООН, ну а далі займатися питанням деокупації Криму. Ну і тут Керченський міст, якщо він до того часу доживе як конструкція, він, ну, як мінімум половина його тоді після деокупації Криму дістається Україні. Отут вже у нас будуть не збитки, а прибутки. Ще одне таке уточнююче питання. Це які порти зачепить оцей Керченський міст? Це тільки Маріуполь? Чи Бердянськ також? Ні, там багато портів, але Маріуполь – це, звичайно, ключовий для вантажу обороту. Зараз при тій висоті і тій конструкції Керченського мосту фактично Маріуполь відрізаний як порт. Дякую, дякую, пане Андрію. Таке питання. Якщо вже Росія побудувала цей Керченський міст, чи це свідчить про плани, що вона може відмовитися від військової операції суходолом України, аби з'єднати Крим? Ні, нічого немає. Це нічого не свідчить, розумієте? Тут ситуація така, що, я ж знову ж таки кажу, що ідея не в мосту, ідея не в Криму, ідея не в Донбасі. Путіна. Йому не потрібен Донбас як частина території, йому не потрібен Донбас як частина людей. Йому потрібна просто-напросто Україна цілком, повністю, вся як сателіт Російської Федерації. Тому, якщо буде потреба, або, скажімо так,
в російському генштабі, в російських там військово-політичних колах будуть розуміти або скажуть, зрозуміють, до них прийде така ідея, що потрібна буде військова операція, вона буде. З мостом або без моста вона все одно буде. І тут ситуація, що ми повинні бути готові до такого розвитку. Ми повинні сказати, що нам нічого, ніякі мости, ніякі, це не можуть зберегти нас від того, якщо шизоїдна ідея зайде в якусь голову, розумієте? Тому ситуація така, що в будь-якому випадку ми повинні бути готові до такого негативного розвитку подій, в тому числі. Тому там повинна бути частина армії української, не вся армія, а частина армії повинна бути там на різних напрямах стратегічно важливих. В такої кількості, з таким озброєнням, з таким оснащенням, з такою мотивацією, яка б завдала удару у відповідь такого, щоб він був би неспівмірний з цілями Путіна. Розумієте? От відповідь повинна бути набагато сильніша, і втрати повинні бути абсолютно не такими, як розраховують вам там російські ці агресори. Які втрати шанси повинні дати цю відповідь? У нас зараз великі шанси є. Чому? Ми зараз просто-напросто маємо і бойовий досвід, і достатньо досвідчену армію, і маємо непогане вже і озброєння, і непогане оснащення, і люди достатньо мотивовані. Той, хто туди їздить, той знає. Просто-напросто, можливо, систему управління трохи доопрацьовувати, там трохи підняти систему управління військами і трохи там, ну, з мотивацією теж попрацювати. А так, так ми маємо непогане військо на сьогодні. Ще один такий момент. За рік по цьому мосту, як ми вже казали, буде залізничне сполучення. Це означає, що до Криму може поїхати військова техніка. Тобто це ще така загроза, да, додається. Розумієте, Крим і зараз вже практично мілітаризована зона. Там вже не курорт, там вже мілітаризована зона. Так, там але вже тепер простіше будемо поставляти техніку. Тепер, звісно, ну це просто-напросто, це ж не паром, да, Керч, Кубань там. Це абсолютно інша справа. І тут, звісно, можна і легше заводити, і легше вивозити, і проводити певні ротації техніки, і заміну техніки, і таке інше. Так, без сумніву, це збільшує, скажімо так, можливості військової присутності. Але я знову-таки кажу, що, ну, розумієте, ми повинні бути готові до розвитку подій в будь-якому випадку. Петро Порошенко вчора сказав, що місто обов'язково знадобиться окупантам, коли вони будуть терміново покидати наш Крим. На вашу думку, це коли може статися? Ну, і це буде. Я не можу сказати, коли. Отак от з точністю до року, да? Але на протязі, я думаю, що 5-7 років це буде. До будівництва мосту долучились деякі європейські компанії, багато їх цих. Чи може Україна вимагати із них компенсацій за економічні збитки? Я думаю, що це не компенсація, а треба подавати в суд. Тобто на всі ці дії треба мати нормальне підтвердження і подавати європейські суди. Да? В європейські суди, в американські суди щодо незаконної дії, щодо дій, які були не пов'язані з Україною, щодо втрат України від побудови цього мосту, ми повинні просто-напросто судитися в міжнародних судах. Якщо там будуть попадати під суд ці компанії, якщо вони є там підрядниками, розробниками, там якимись проєктантами, якимись чинами долучалися, то без сумніву так. Без сумніву, і на них треба подавати. Інше питання, що всі ці компанії автоматично повинні попадати в будь-які санкційні списки. Розумієте, це ж наше питання – вводити санкції по відношенню Росії. Ми вводимо санкції чомусь останні. Санкції вводить Сполучені Штати, потім вводить Європа, потім тільки ми. Ой, ми не ввели санкції ще якісь, от тут нам ще треба якісь санкції. А в нас росте товарообіг з Російською Федерацією. Так, почекайте, давайте ми будемо спочатку говорити, що ми повинні ввести санкції по відношенню до агресора, до країни-агресора, до компанії-агресора, до осіб, які є причетними до цієї агресії, а вже потім просити у всіх інших приєднуйтесь до нас. А так ми тільки приєднуємося до санкцій, які вводяться з боку західних партнерів, а ми потім вдогоночку біжимо і не знаємо, догонимо чи доженемо чи ні. Ясно. А як ви оцінюєте роботу наших юристів-міжнародників, які готують позови, власне, і з цього Керченського мосту? Чи, можливо, вони мали б це раніше якось там пришвидшити цей процес, щоб не дати через санкції його добудувати? Дивіться, я поки що не можу ніяк оцінити, тому що ми не знаємо результати позовів, які подавала там Міністерство юстиції. Вони щось подало, щось іде. Так, але в міжнародних судах наче не розглядалося нічого. Ні, є. В нас вже достатньо є багато рішень, бо там є рішення. Але це приватні компанії. І це
фізичні особи і приватні компанії, які подавали в міжнародні суди, ті вже мають рішення міжнародних судів. А поки що Міністерство юстиції, я не пам'ятаю там рішення, яке було прийнято на користь України, саме як держави, як де представляє його Міністерство юстиції. Перейдемо до іншої теми. Законопроект про антикорупційний суд можуть розглянути вже наступного вівторка, спрогнозував сьогодні прем'єр Володимир Гройсман. Нагадаю, президентський варіант потрапив до Верховної Ради як невідкладний ще наприкінці 2017-го. Лише в березні цього року нардепи проголосували за нього у першому читанні. До документу є близько 2000 поправок. Окрім того, низку зауважень висловила Венеційська комісія. Сьогодні ми вам теж смішно, да, вже читати. Ні, мені не смішно, я, в принципі, все це знаю, і я знаю, що його не розглянуть не до вівторка, не до четверга, не до наступного, не до наступного вівторка, не до наступного четверга. Я просто знаю, що його не розглянуть. Звідки ви це знаєте? І тому мені слухати оцю брехню, яка йде там від Петра Олексійовича, ой, вони тут зараз зроблять, потім Парубій каже, я даю, потім Гройсман каже. Вони всі чудово знають, що там... Це ваші інсайдери, з якої фракції вам це... Різниця, з якої фракції? Це зрозуміло, розумієте, це незброєним оком зрозуміло, що зараз іде перемовини з Міжнародним валютним фондом. Є одна ключова деталь, яку вони на сьогоднішній день не погодили. Ця ключова деталь не дає можливості взагалі взятися за розгляд цього закону про антикорупційний суд. Рада міжнародних експертів? Абсолютно точно. Це Рада міжнародних експертів, право вето Ради міжнародних експертів на призначення суддів. Ця деталь не погоджена. Все, крапка. Якщо не буде такого, то ніхто не йде. Це зрозуміло, що різні цілі тоді переслідують цей закон. Тоді, з одного боку, Рада міжнародної спільноти не буде мати впевненості, що це буде незалежний суд, а з іншого боку, Петро Олексійович буде точно знати, що незалежний суд його точно посадить після того, як він піде з посади. Розумієте? Йому не потрібно такі суди, йому потрібні ручні суди, йому потрібний цей, в тому числі, ручний суд. І говорити про те, що наступного вівторка, коли 2000 поправок, ви самі сказали, да, а комітет не збирається, а голова комітету Руслан Князєвич, член фракції БПП, а Петро Олексійович каже, ну все, вони повинні розглянути, яке питання, викликати свою фракцію, там вже більшість. Там більшість від БПП і Народного фронту. Сказати, хлопці, розгляньте, бистренько прийміть, ми приймаємо в цьому випадку. В той редакції, яка потрібна там нашим міжнародним партнерам, там купа правок. Купа поправок є, які просто-напросто роблять те, що просять міжнародний фонд. Я подав. Правку, яку ви правку? Я подав правку по всім питанням, які були ключові. Да? Я подав по всім поправкам. То ви додали в цей кошик правок? Ми всі подавали одну і ту ж саму правку, яку було виписано в рекомендаціях Венеціанської комісії. Ми всі подали, щоб була однотипова правка, і щоб кожен міг право поставити її на голосування. Кожен міг її захистити. Розумієте? Ми всі це подали. Ну, я маю на увазі там нормальні народні депутати, які бачать, що потрібно зробити. Там все це є. Жодних питань немає, щоб його розглянути, прийняти цю правку на комітеті, сказати, все хорошо, ми прийняли ті правки, які потрібно, щоб зробити цей нормальний закон. Ви, власне, правку про Міжнародну раду експертів, так? Звісно. Звісно. І про підсудність, і про Міжнародну раду експертів, і початок роботи, і про кількість суддів. Все там є вже. Всі правки є. І говорити про те, що там 2000 правок, да вони там пусті ці правки, їх можна завалити, а от залишити 5 ключових правок, яких просто-напросто обговорити, прийняти і почати працювати, ніякої проблеми немає. Є проблема, що вона не потрібна, цей суд в такому вигляді, як пропонує громадськість, як пропонують нормальні демократичні там народні депутати, демократичні політичні сили, як пропонують міжнародні партнери. Оцей суд страшний владі. Вони його бояться. Вони бояться, що вони отримають до НАБУ, якого вони не контролюють. Вони ще отримують в додаток неконтрольований ними суд, і все. Тоді ховайся, просто-напросто хорони всі свої офшори, хорони всі свої тут гроші, які вони виводять, там нічого не допоможе. Маємо дзвіночок від нашого глядача. Добрий вечір. Як вас звати? Добрий вечір. Мене звати Петро, я з Луцька. Це господаря. Дуже приємно. Ваше запитання. Хотів задати питаннячко. Таке вже, мабуть, воно задавнене. В Криму скіске золото. Його вивозили, як я не помиляюсь, Нідерланди, музей. І от там суд присудив, вроді би його та повернути в Україну. На якій фазі, може, щось ви там ближче знаходитесь, на якому фазі це все воно знаходиться? Чи воно повернулося в Україну, так. Чи Крим? Так.
Дякую дуже. Дякую. Так, воно частково, я, наскільки я пам'ятаю інформацію, ну, я не слідкував спеціально за цими подіями, але я точно так же знаю, як ви, і говорю про те, що частково та експозиція, яка там була в Нідерландах з кримських музеїв, вона частково вже повернута в Україну, наскільки я розумію. Там крику дуже багато в Росії теж стоїть з цього приводу. До вас, перед вами у нас був Руслан Кошелинський, він спрогнозував такий варіант, що в парламенті не голосують за цей антикорупційний законопроект, ну, в тому вигляді, як його презентував президент без цієї правки Венеційської. БПП ображається, виходить з коаліції, і потім у нас там через якийсь час відбуваються вибори. Які вибори? В нас вибори президента через півроку. Дострокові парламентські. А як, кому вони зараз потрібні перед достроковими президентськими? От уявіть собі, от БПП ображається, виходить з коаліції. І люди потім кажуть, так це ж ти, Петро Олексійович, розігнав парламент, от, який поганий. І він ще отримує парламент, який він взагалі не буде контролювати. Ну, бросьте, ніхто зараз не буде йти. І куди піде Народний фронт, куди піде там частина цих людей? В них немає зовсім жодних рейтингів. Як тільки БПП виходить з коаліції, Народний фронт буде формувати іншу коаліцію з Опоблоком, з Відродженням, з Волею народу, з Самопоміччю, з БЮТом, зі всіма. Зберуть іншу коаліцію, 225 голосів, і все нормально, а буде ходити БПП в опозиції. От і все. Але ж чомусь Народний фронт боїться дострокових виборів? Нам вчора. Так правильно, а чого їм не бояться? Там в них нічого немає, жодних рейтингів немає, жодних немає людей, які би повели цей Народний фронт. Ні, ви ж кажете, що вони можуть створити коаліцію з ким завгодно. Так вони не в цьому парламенті. В цьому парламенті, не в новому, ні в якому, для того, щоб не йти на дострокові вибори. А через 3 місяці дострокові вибори вже проводити не можна буде. Розганяти парламент не можна, тому що за рік до президентських і парламентських виборів не проводяться дострокові вибори. Ну, слухайте, це такі страшилки, 4 роки ходять про дострокові вибори, дострокові вибори. Я вам чесно хочу сказати, ці люди бояться дострокових виборів більше, ніж ми з вами. От ті, які там сидять, і БПП. Це гроші. Це знову треба витаскувати гроші. Це купу грошей витрачати без гарантії вибору. Там немає рейтингу зараз ні в БПП, ні в Народному фронті. І вони зараз підуть на вибори. А Петра Олексійовича взагалі немає гарантії, що він туди заведе таку ж кількість депутатів, як зараз. І це прийти на свої президентські вибори без парламенту контрольованого, без парламенту, який буде їм говорити, представте собі, вибирається парламент, а там більшість у Юлії Володимирівни Тимошенко. І кожного дня поливаю з трибуни більшість Петра Олексійовича і каже, і більшість там є, але неможливо створити коаліцію. І всі будуть казати, це Петро Олексійович зробив. Представляєте? Там не то, що рейтинг впаде до плінтуса, він спрячеться там, я не знаю, там на глибину метрів з 10. І там його не буде взагалі, того плінтуса. Це ігрище між БПП і Народним фронтом. Да? Це ігрище. Один одних лякає, ми підемо на строкові вибори, а ви нікуди не підете. Да? А той лякає, ми зараз приймемо нову конституцію, у вас не буде повноваження президента. Це, слухайте, дитячі лякалки. От ще, до речі, про ці ігрища. Переобирати центр виборчком цього четверга не будуть. Політичні консультації тривають. Про це заявив сьогодні спікер парламенту Андрій Парубій. У зв'язку з тим, що алгоритму, як визначити 14-13, не було знайдено. Блок Петра Порошенка наполягає, щоб це питання було, але більшість, фактично всі інші фракції, вони висловили за позицію продовжити політичні консультації. У зв'язку з тим, що алгоритму, як визначити 14-13, на підтвердження, що ніхто не хоче дострокових виборів. Всі ще бояться, що нове це ЦВК, і це легітимізує можливість запущення там процесу дострокових виборів. Я так думаю, до жовтня місяця протягнуть, а потім призначать. Ну це якийсь шапіто, бо от щоразу оголошують цю повістку. Кого обрали, того і маємо. Вибачте, кого обрали, того і маємо. Порядок денний. Весь час там стоїть антикорупційний суд. Обрали шапіто, працюємо шапіто. Минулого разу обрали регіоналів, працювали з регіоналами. Кого обирають, того і мають. Це шапіто не впало нам на голову з Луни, з Марса. Його не прислав Госдеп, його не прислала Росія. Це шапіто наше з вами. Це наше з вами шапіто, розумієте? Ми його творці цього шапіто.
нащо постійно ставити в порядок денний, якщо вони ще не домовилися, то для чого? Ну це ж смішно, вони виглядають. Ну да, але кожного разу треба щось говорити людям. Це ж питання, яке ну, нащо? Мені здається, люди б не задавали питань, бо так багато, якщо б вже дехто завтра і забув. Завтра буде мітинг перед Верховною Радою, саме з приводу виборчої реформи. Виборча реформа повинна була відбутися 1 кварталі 2015 року. Записана чорним по білому в цьому, в коаліційній угоді. Не пізніше 1 кварталу 2015 року прийняти новий закон про вибори народних депутатів, де передбачити вибори за пропорційною системою з відкритими списками. Петро Олексійович в 2015 році це сказав 3 рази. На самих високих міжнародних майданчиках він сказав про те, що повинно бути зроблено. І що це зроблено? Та нічого не зроблено. Завтра мітинг, вже люди будуть виходити. Знаєте, я дуже багато зараз їжджу країною. Дивно, але, напевно, це мій виборець. Да? І коли до мене приходять виборці, вони мене запитують навіть про тарифи. Вони запитують мене, коли буде прийнятий закон про вибори. Вони розуміють, що всі тарифи, пенсії, зарплати, все інше залежить від закону про вибори. Це у вас такі просунуті виборці? Ну, да. І причому виборці так віком під 70 років. От мені в Марганці, в подвір'ї, жіночка така за 70 років сказала, першим, що повинен зробити новий президент, це подати новий закон у виборах. Я сказав, браво. Це так, це правда. Тому що від закону про вибори залежить все. Від того, який характер і як зайдуть люди, які зайдуть люди у Верховну Раду, да, у які зайдуть люди, це потім буде формування і уряду, це буде формування центральних органів виконавчої влади, це потім буде формування на місцях органів влади, державних і районних адміністрацій і таке інше. Тобто це залежить якість політичного складу парламенту і якість політичного складу влади в цілому. От. А від того ж буде залежати, чи вони зможуть провести демонополізацію країни, чи вони зможуть провести демонополізацію засобів масової інформації, чи вони зможуть провести деолігархізацію політики. Оці люди повинні, оце, представляєте, оце нам якісь завдання для наступного президента і наступного парламенту. Не просто війну утримати, а ще й провести деолігархізацію і демонополізацію всієї країни. До нашої розмови зараз долучиться політолог Олександр Паліт. Добрий вечір, пане Олександре. Вітаю вас. Ми тут говоримо про обіцянки, ну, власне, про порядок денний сесійного тижня, який у понеділок оголосив Андрій Парубій, але вже він почав просто розсипатися. Він казав, що у четвер буде оновлений склад ЦВК, там навіть казав про рейтингове голосування, а сьогодні знов каже, що політичні консультації тривають і, скоріш за все, завтра в нас ЦВК знов не обиратимуть. Ваші прогнози, скажіть, будь ласка, чому так відбувається і коли, власне, очікувати цього переобрання? То це не прогноз, це констатація. Чому це відбувається? Тому що політичні сили хочуть суперлояльні до себе членів ЦВК, різні політичні сили, і провладні, і опозиційні, і ті, кого вони раніше подали, і зараз їм вже не подобається. І вони перебирають у них і шукають собі, щоб були повністю зав'язані на них члени ЦВК. От така у нас ситуація. Тобто тут йдеться не про демонополізацію, а навпаки про монополізацію. Хочуть, щоб повністю і 100% від них були ці контрольні члени ЦВК. Причому це абсолютно всі політичні сили таким займаються. Ну, це природньо, їм ця квота надана, вони нібито можуть цю квоту витискати, ну, але видно, що абсолютно всі політичні сили, молоді, старі, антикорупційні, корупційні, всі вони хочуть собі, щоб у них були до них дуже лояльна центральна виборча комісія. Своя. На вашу думку, до кінця цієї сесії це питання вирішиться якимось чином? Це, напевно, вирішиться. Це проблема днів. Це вже ні на що не впливає. Тому що вибори, швидше за все, через рік. І тому, власне кажучи, це, там день сюди, це абсолютно нічого не впливає. А виборче законодавство впливає чи не впливає? Чи треба його якось там встигнути, розгледати, щоб його депутати ухвалили до кінця цієї сесії? З виборчим законодавством ситуація. Всі пишуть під себе. Хочуть змін таких, щоб вибрали тільки їх. І розповідають про це казочки. Про там демонополізацію, деолігархізацію. А насправді просто хочуть туди втулитися.
У нас, я вам скажу, що зараз критика йде мажоритарної системи, але насправді мажоритарна система, вона одна з найменш монополістичних. Вона дозволяє пройти в парламент простим людям без посередництва партій. І вона працює добре в країнах, де чисті і чесні вибори. Ну, наприклад, в Британії, традиційні демократії. Мені здається, що швидше за все системної зміни законодавства про вибори не буде, тому що є велика частина мажоритарників, майже половина парламенту. Кажу майже, бо частина мажоритарників не була обрана на територіях окупованих поки що. В зв'язку з тим, як вони будуть голосувати, щоб їх скасувати повністю. Тому вихід, напевно, був би оптимальний, щоб зробити мажоритарну систему чистішою. А що це означає? Це означає зробити її в два тури. Тому що коли є двохтурова система, то це означає, що перемогти на виборах треба відрив в десятки тисяч голосів часто, а не в 100, не в 200, не в 50, як це буває зараз. Тобто різко нам посилити чистоту і чесність виборів. Крім того, треба було б прийняти закон, який би дозволяв відкликання, навіть не відкликання, а просто рішенням суду, щоб депутат переставав бути депутатом, якщо він нафальшував, і впродовж всієї його каденції, наприклад, сталося так, що суд прийняв рішення, що було якісь там серйозні махлювання і фальсифікації. Там підкуп і так далі, щоб це все було вирішено. Напевно, треба було б зробити голосування таке, щоб воно закінчувалось швидше значно, ніж ми до цього звикли, щоб о 18 годині закінчилось голосування, щоб вже на 12, як скрізь в цивілізованих країнах, ми вже знали результат. На 12 вечора маю на увазі. Тобто, а у нас, на жаль, ми бачимо, що поки що депутати пишуть під себе, намагаються зліпити такий закон, щоб себе обрати, інших не обрати, і це називається виборчою реформою. Це ніяка не виборча реформа. Дякую, пане Олександре. Дякую. Дякую. Пан Палій, зрозуміло, зараз працює на адміністрацію президента, і тому він буде говорити такі речі. Це абсолютно зрозуміло для мене, але я мажоритарник. Я йшов на перші свої вибори йшов з тим, що треба скасувати мажоритарку. Це сама несправедлива система сьогодні, яка є на сьогоднішній день у нас. Я просто-напросто скажу, вона не є представницькою по великому рахунку. Бо можна просто-напросто обрати 3% і стати членом парламенту. Да? 3% можна виграти з 3%, якщо буде там 20 депутатів. І ти 25 депутатів, то можна виграти з 4%. Умовно. Тобто перемагають люди. У нас всього-навсього 17% депутатів, мажоритарників, які отримали більше 50% голосів виборців. 17. Я, слава Богу, в їх числі. От. А всі інші отримали менше, там є такі, які отримали менше 10% виборів і стали цих. Куди пропали голоси інших? Інші ніхто не представлений. Тому та система, яка в нас, вона абсолютно не представницька. Друге, вона маніпулятивна. Тобто вона може змінити політичний вибір країни. Отак, як відбулося це, чому ми називаємо це законом Януковича Клюєва? Він був прийнятий в 2010 році. Петро Олексійович Порошенко не хоче його міняти, тому що він якраз дає можливості змінити політичний вибір. Партія регіонів програла політичні вибори в пропорційній частині системи. Програла, всього набрала 78 мандатів. Але зато було майже 180 депутатів у фракції за рахунок мажоритарників, які казали, що ми незалежні. Ми незалежні, ми йдемо сюди. Тепер про чистоту виборів. Я хотів би сказати, а хто гарантує чистоту виборів? У нас є суди, які гарантують чистоту виборів. Чистоту виборів. В нас може гарантувати чистоту виборів правоохоронна система? Казати, не хоче казати пан Палій про деолігархізацію, тому що в нас олігарх президент. І тому без сумніву говорити про деолігархізацію, коли президент гарантує олігархічний консенсус в країні, коли президент гарантує монопольне становище на ринку своїм партнерам, Ахметову, зараз Коломойському не гарантує, Пінчуку, Григоришину, Суркісу, Бабякову, іншим. Це ж про це не говориться. А саме монопольне становище на ринку і точно таке ж саме монопольне становище в політиці. Скажіть, будь ласка, чия партія БПП? Чи інтереси вона відстоює? Петра Олексійовича Порошенка.
навіть називається «Блок Петра Порошенка». Петро Олексійович Порошенко – олігарх. А чи є партія «Опозиційний блок», чи інтереси вона відстоює? Пана Рената Ахметова. Сам Коломойський визнав там в недавньому інтерв'ю, що в нього є там декілька депутатів, які, в принципі, можуть відстоювати його інтереси. Точно так же говориться про депутатів, які відстоюють в ОПО-блоці інтереси Фірташа. Точно так же говориться, що Ахметова інтереси відстоює ціла депутатська фракція. А ваша партія «Хвиля» чиї інтереси відстоює? В нашій партії «Хвилі» немає. Це громадянський рух «Хвиля». І тому вона не відстоює олігархічні інтереси. Точно. Вона відстоює інтереси середнього класу, середнього бізнесу, людей молодих, людей прогресивних. Це я тільки от так, там такий пристаркуватий, а там в основному молодь. От. І тому я не створюю партію, щоб мене потім не звинувачували в тому, і ми не створюємо партію, щоб не звинувачували в тому, що ми теж як партія йдемо на вибори, як партія відстоювати чиїсь олігархічні інтереси. Лідер громадянської опозиції Анатолій Гриценко назвав партії, з якими він готовий об'єднуватися, серед них, власне, і ваш громадський рух. Так. Да. Тобто ви підете разом на вибори? Давайте ми спочатку переживемо президентські вибори, а потім подивимося, як ми підемо разом на парламентські. Давайте переживемо спочатку президентські. А на президентські вибори ви будете його підтримувати? На президентські я буду балотуватися сам. Серйозно? Серйозно. І які шанси? Слухайте, були сьогодні, вас вже включали в рейтинги 2%, соціологічні? Да, так, місцевські 2%. 2%. Да, сьогодні 2%, але я думаю, що до грудня місяця може бути і 20%. Коли, в принципі, 50% населення не визначили, з якого вони будуть голосувати, я думаю, коли від першого і до останнього місця різниця всього в 10%, це значить, що всі мають шанс. Ясно. А ви складаєте конкуренцію Гриценку? Скоріше за все, так. Да. Але я думаю, що в першому турі хтось із нас залишиться один. Я точно уступлю, якщо у Анатолія Степановича буде набагато більший рейтинг. Тобто, це теж така технологія? Він... Абсолютно точно. Я сподіваюся, що він зробить точно так же. Ясно. Генеральний прокурор Юрій Луценко вніс подання про зняття недоторканності з нардепа ОПО-блоківця Сергія Дунаєва. Причина – брехня у декларації. Нагадаю, 11 травня Луценко анонсував, що цього тижня має підписати 3 подання на народних обранців і внести їх до Верховної Ради. Пане Вікторе, у вас багато інсайду. Скажіть, будь ласка, хто ці 2 народні Точно депутати? Не знаю. Не знаєте? Не знаю. Навіть не буду говорити, тому що не знаю. А щодо перспектив з Дунаєвим? Ну, там, цікава стаття. Там цікава стаття – це неправдиві відомості, подані в електронній декларації. Тобто, в принципі, вона абсолютно доводиться. Тобто, ця стаття і цей злочин можна довести документально. Тут немає проблеми величезної. Але ж це може бути у нас економічні статті, це може штраф, да, просто бути? Ні, там штраф не передбачений, там передбачено все-таки позбавлення волі, тому що в тому розмірі, який там може бути, да, там є позбавлення волі, але воно може бути не довгим. Але це точно не передбачається можливості застосування запобіжного заходу у вигляді арешту і тримання під вартою. Да, і тому там оце подання, там можуть знову бути там різні нерозуміння людей, але це подання може бути тільки одне. Це от подання на скасування депутатської недоторканності. Да? От. Але все інше, Дунаєв буде ходити в парламент, працювати і таке інше, поки буде йти розслідування. А як, власне, ви будете голосувати? За, звісно. За що? За зняття депутатської недоторканності? Да. А ви взагалі як до депутатської недоторканності ставитеся? Розумієте, депутатський – це недоторканність. Це називається, в принципі, правильно. Це українська така назва, але вона не відповідає суті трошки. Тому що це називається депутатським імунітетом. Депутат має імунітет політичний від кримінального переслідування, да, під час роботи в парламенті. І депутатський імунітет – це не переслідування за висловлення, які він робить під час своєї депутатської діяльності. За виключенням образи там або наклепа. Це всюди, в всіх країнах є. І воно по-разному просто-напросто записано. У нас просто зроблена тупа, довга процедура зняття цієї депутатської недоторканності. А як має бути? Має бути одне голосування, а не 3. Скасування недоторканності. Має бути голосування без довгого розгляду в комітеті. Має бути, якщо це зроблено, якщо це робиться, наприклад, негайно в період сесії, вірніше, в період відпустки, то не потрібно взагалі прийняття рішення парламенту, а вже потім, постфактум, парламент може давати згоду. Так як в багатьох країнах.
Воно всюди є депутатський імунітет. Всюди є недоторканність. А на що воно взагалі? От як вона вам допомагає по життю? Ну, давайте, от дивіться, от вона для чого вона потрібна? Вона потрібна для того, щоб депутата можна було арештувати і посадити публічно. Публічно. Не втіхаря, а публічно. От дивіться, немає недоторканності, да, депутатської. Ми ж не говоримо про економічні якісь злочини. От Чумак виступає як опозиціонер. Криє владу, як тільки може. Підходить жулік, кинув Чумаку от сюди в карман 20 грам героїну. І тут же Чумаку крутять руки, витаскують героїн, і звичайнісінький районний прокурор виписує ордер на арешт, саджає на 60 діб за розповсюдження наркотиків, да? Або в Чумаку в багажник засовують там купу зброї. І все, і нема народного депутата опозиційного, його не існує просто. Тому і робиться спеціальна процедура притягнення до відповідальності депутатів і суддів, щоб вона була публічна. Дивіться, щоб але це тут не можна було зробити втіхаря. Інша сторона медалі. От як от Савченко, як з Розенблатом, да, коли за ними ну, розсипаються просто справи, не можуть довести до кінця. Це питання не недоторканності. Це питання не недоторканності, а професійності роботи правоохоронних органів. А як же за ними слідкувати? Як за ними стежити? За депутатами, якщо вони в розробку потрапляють? Так, раді Бога, а як зараз стежать? Так як? От вони починають стежити, а потім справа розпадається. Як зараз стежить? Точно так же. Це ж ніхто не забороняє, в принципі, по великому рахунку, мати якісь оперативні дані. Ну, мати якісь оперативні дані. А як їх збирати? Потім все просто. Коли ти подаєш це подання, коли воно дуже швидко розглядається, воно знімається. Потім іде справа повністю і легалізується через це. Теоретичний момент, як воно швидко знімається, як воно швидко розглядається. Це публічний процес. Депутат же буде знати, що за ним стежать. Звісно, він не буде робити нічого протиправного. Як спіймати на гарячому? Ну, я не знаю, тут розумієте, тут ситуація така, що як спіймати на гарячому. Якщо ловиться на гарячі, то тоді, напевно, є певна категорія справ, да, де просто-напросто на гарячому, коли ловиться депутата, тоді нічого не потрібно. Тоді зразу депутат може бути затриманий або заарештований з повідомленням парламенту і з одночасним повідомленням парламенту. Да? Ну, наприклад, затримали на місці злочину, безпосередньо на місці злочину. Потрібно звертатися до парламенту? Ні, не потрібно. Якщо скоєний тяжкий злочин, особливо тяжкий злочин, тоді, напевно, ця процедура взагалі не потрібна. Ну, цей гачок от зараз у Надії Савченко він використовується. Вона наче і не спіймана на місці злочину, так? Але це тяжкий злочин. Але адвокати теж кажуть, що справа може розсипатися і нікуди не піти. Саме через цей юридичний нюанс. Нічого там не було. Там же, розумієте, слідкували не за Савченко. Суб'єктом оперативно-розшукових дій була не Савченко. Савченко була присутня під час проведення оперативно-розшукових дій. І тому там легалізувати, я думаю, що там зовсім інше питання. Ясно. Тобто ви за депутатську недоторканність? Я за те, щоб вона була трансформована, за те, щоб процедура зняття вона була простою, легкою і таке інше, але за те, щоб ми, знаєте, з водою не виплеснули дитину. Тобто, щоб ми не втратили взагалі можливість ведення опозиційної депутатської діяльності. Дякую вам дуже за розмову. Час добіг кінця. З нами був народний депутат Віктор Чумак. Я Таша Трофимова. Побачимося завтра.